бачите спосіб миття або позбутися сухості обличчя. Я, як візажист з великим стажем роботи, доволі часто мала справу з жінками, дорослими, які погано доглядали за своєю шкірою. Я дуже боялася їх тонувати, тому що в них були сухе обличчя, і після тонування вилазило безліч зморшок. І я придумала спосіб, який дійсно працює, який дійсно дієвий. Зараз поділюся ним з вами. Як завжди, ми робимо наше очищення, тонізування, після того ми наносимо крем для повік. Далі все дуже просто. Це може бути звичайна величка в пульверизаторі, але чистенька, але зручніше за все використовувати гідролати. Це вже готова корисна суміш для вашого обличчя. Ми беремо і щедро даємо водичку нашому обличчю. Ми збризкуємо обличчя. Можна трошки зачепити шийку. Після того беремо свій звичайний крем. Мені доведеться взяти лопаточку, тому що в мене довгі нігті. Ми беремо свою звичайну порцію крему, яку ми використовуємо, ставимо його на долоньку. Після того беремо дорогоцінну олійку. Для сухої шкіри капаємо 2 капельки, для жирної нормально 1 капельку. Розподіляємо по долоньках і фіксуємо водичку в шкірі. Це дуже приємний спосіб, після якого в мене на макіяжі зникало майже 70% зморшок. Це приємно, це корисно. Зараз ви відчуєте, як ваша шкіра стала зволожена, перестала тягнути. Це спосіб миттєво дає вологу вашому обличчю. Так само, до речі, я фіксую вологу і волосі. Я наношу її на вологе волосся, після того вкладаю його в решту. І таким чином волога фіксується в волосі, волосся стає більше зволоженим, тож користайте. Можна робити це лише з якісною професійною олійкою і для волосся, і для обличчя. Звичайні рослинні олії вам не підійдуть. Тож, користайтеся. Гарного дня!